футболісти організовують такий важливий м'яч для лондонського Арсенала. Забитий в дебюті другого тайму, Арсенал хотів, і ось він цей м'яч і є. Ну, комбінація розіграла конкуренти на одну позицію, сказав би. Оклі Чемберлен є конкурентом Волкоту, цю конкуренцію програє. Найчастіше Тео все ж таки виходить в основі. Ну, я зазначив би, напевно, що заслужено. Наразі Волкот рахується сильнішим за Алекса. Ну, тим більше Арсену Венгеру краще видно, він краще знає кондиції одного та іншого гравця. Ну, але гол справді шедевральний.